В анексованому Севастополі відкрили центр, де російські військові навчатимуть дітей поводитися зі зброєю. Про це повідомляє видання «Крим Реалії». Ті, хто вступив до так званого руху «Юнармія», на практиці опановуватимуть основи загальновійськової підготовки. Серед іншого збиратимуть-розбиратимуть автомат Калашникова. У Міноборони Росії кажуть, до руху вже залучили понад 500 дітей. Українські правозахисники не раз звертали увагу на воєнізований формат дитячого виховання на окупованому півострові.